З настанням весни та теплих погожих днів, коли різко зростає небезпека виникнення лісових пожеж, розпочинається найскладніший та найвідповідальніший період для рятувальників та лісівників. Пожежонебезпечний період триває до жовтня місяця включно. В Україні введено воєнний стан. Відвідування лісових масивів заборонено, попереджають як представники Державної служби надзвичайних ситуацій в Хмельницькій області, так і нетішинські лісничі. Хочеться нагадати мешканцям міста Нетішина, а також жителям Нетішинської територіальної громади, що під час воєнного стану категорично забороняється відвідування лісових масивів та спалювання сухої рослинності поблизу лісових масивів, так як це може призвести до великих масштабних пожеж. У зв'язку з введенням військового стану в Україні наказом начальника військової адміністрації Хмельницької області номер 65 від 23 березня 2022 року заборонено відвідування цивільними особами лісових масивів, а також в'їзд транспортних засобів. Окрім транзитних шляхів, зазначено в даному наказі. На час дії правового режиму воєнного стану заборона відвідання лісових масивів не стосується Збройних сил України, Національної гвардії, Служби надзвичайних ситуацій, ряду державних силових структур та відомств, органів виконавчої влади та місцевого самоврядування. Населення Нетішинської територіальної громади має усвідомити всі ризики та відповідальність за відвідання лісів під час воєнного стану. На сьогоднішній день будь-які підпали, вони прирівнюються до диверсійної роботи груп, тому що це може служити як світловими показниками для російських військ, а також обмеження видимості для наших Збройних сил України. Тільки з початку цього року на території Хмельниччини сталося 415 загорянь. Пожежі є найбільшим лихом для лісу. За лічені хвилини вони можуть знищити або пошкодити зелені насадження, що вирощувалися десятиріччями. Вогонь зводить на нівець працю цілих поколінь лісівників. У Славутському лісовому господарстві створена своєрідна система відеомоніторингу, яка є досить дієвою, зауважив нетішинський лісничий. На території державного підприємства Славутського лісового господарства знаходяться три спостережні вежі, з яких проводиться відеонагляд всіх лісових масивів Славутського лісового господарства. Всі дані передаються на центральний монітор. За порушення вимог пожежної безпеки в лісах передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Під час пожеж пошкоджуються не тільки дерева, кущі, трав'яниста рослинність, а гинуть також дикі тварини, птахи, комахи. Вогонь знищує службові споруди у лісах, може перекинутися на житлові будинки. Пам'ятайте, що пожежі в екосистемах, вони шкідливі для, в першу чергу, для нашого здоров'я, тому що під час пожежі виділяються канцерогенні речовини, які можуть призводити до онкологічних захворювань, а також пошкодження родючого шару ґрунту. І так як весна, зароджується нове життя в лісах, в тому числі і рослинність, а також звірі, також гинуть під час великих масштабних пожеж. Тому хочеться знову ж таки наголосити всім жителям міста Нетішин, Нетішинської територіальної громади, не відвідуйте лісові масиви під час воєнного стану, так як це збереже ваше життя і ваших близьких. У цей складний період, у період війни, коли введено заборону на відвідування лісів, особливо гостро маємо відчути величезну відповідальність за кожне життя, за кожну живу істоту та кожне деревце.